Марія Солтес Смирнова. Батарейка. Ця історія розпочалася в одному з магазинів. На довгій полиці лежали коробочки. Менші і більші. Одні паперові, інші напівпрозорі. І в такій коробці з прозорим пластиком жила й наша батарейка. Як і її подруги, вона мріяла, щоб її купили, потримали у теплих долонях, поставили до якогось приладу. «А що далі?» – питала батарейка найближчу сусідку. Тільки та знизувала плечима і розверталася в інший бік. Вона не любила питань. Якось вранці до крамнички забіг жвавий малюк. Він вів за руку тата. «Ось таку батарейку треба, чи таку?» Допитливі пальчики погладжували упаковки, а оченята шукали ту, яка оживить його нову машинку. «Ця підійде», – показав татусь на коробку з батареєчкою. «Нам цілу упаковку», – підказав продавцю, що поспішав на допомогу. Батарейки поклали до великої коробки і поспішили з магазину. Малюк ніс покупки, як всі діти, дуже старанно, але то підстрибуючи, то зупиняючись. «Краще б купили не нас», – прошепотіла тихенько сусідня батарейка. І як тільки сказала, коробки кудись поклали. Ненадовго. Маленькі ручки покрутили коробочку з батарейками. Потрусили її. «Матусю, допоможи відкрити, будь ласка!» Скільки радощів було і в малюка, і у батареєчки, коли вона випала з упаковки на його долоню. «А вона дійсно пальчикова?» З недовірою спитався малий. «У мене пальці більші за неї!» Мама приклала батарейку до свого мізинця. «Однакові, бачиш?» «Ага!» – погодився хлопчик і поспішив до машинки. Батарейки, а поруч з першою лягла ще одна, ставали на місце, де їх з одного боку підтримувала пружинка. І машинка поїхала. «Вліво, вправо я катаюсь, у гараж не поспішаю». «Ура! Яка гарна пісенька!» Малюку так сподобалась нова іграшка і її пісенька, що він увесь день нею погрався. А ввечері, коли машинку нарешті вимкнули, хлопчик ліг спати. Батареєчка відчула, як вона втомилась. «Поспи, щоб набратися сил», – почула вона біля дитячого ліжечка мамин голос. «Спробую», – подумала вона. Та ранок прийшов так швидко, а сил не додалося. Прокинувся маленький господар, і машинка знову заспівала. «Вліво, вправо я катаюсь, у гараж не поспішаю». Хоча до обіду така весела пісенька вже звучала зовсім інакше. «Вліво, вправо я катаюсь, у гараж не поспішаю». Батареєчка відчувала, що витратила геть всі сили на цю пісеньку. Машинка зупинилась і перестала грати. Батарейку витягли і поклали на полицю зверху, щоб малюк не дотягнувся. Звідти добре було видно телевізора. «Не викидайте використані батарейки в смітник. Донесіть їх до пункту здачі батарейок. Питайте у найближчому магазині». Так і заснула батареєчка, думаючи про магазин. Вночі її розбудило пошкрябування. З-за кутка шафи вибігла мишка. «Знову пропустила вихід у магазин. Треба повертатись!» На полиці все було чудно. Тому батарейка, почувши про магазин,
зібралася за мишкою. Хитнулася в один бік, в інший, знову і опинилася поруч з сіренькою гостею. «І мені треба в магазин. Проведеш?» «Звісно!» Мишка почала крутити батареєчку перед собою. У тої аж голова закрутилась. Але вона нічого не говорила. Треба було потрапити до магазину. Котитися довго не довелося. Один довгий спуск, один поворот і... «Точно магазин! Стільки смачних запахів!» Мандрівники спочатку зупинилися перепочити. Хвостатий провідник сів біля батарейки, поки вона роздивлялася довкола. Трохи перепочивши, мишеня полізло до гори. Там у вітрині на підносах лежали розкладені тістечка, а далі на полицях – печиво у ящичках і цукерки. Відразу зашелестіли папірці і почулося хрустіння. Раптом сіроманка зупинилась. «А для чого ти шукала магазин?» «Тут має бути ємкість з використаними батарейками». «Зараз гляну біля каси». І мишеня задріботіло кудись вбік. Клац, клац, застукали кнопки, коли вона вибиралася вгору. «Тут нема. Треба тобі далі шукати, але я вже не допоможу». Батареєчка покрутилась один бік, інший, і покотилась до входу. У дверях було велике вікно, через яке до магазину заглядало сонце. Спочатку батарейці сподобалось грітись у променях, але ось з її шики впала маленька масляниста краплинка. Під дверима в щілинці показалась мурашка. Вона забігла до магазину і помчала до батареєчки. «Ти хто така? Вчора тебе тут не було. Ой!» Кригітка потрапила у малесеньку калюжу, послизнулась і впала. Але вибратися звідти не вдавалось. Мурашка врешті-решт сіла. «Щось мені зле. Голова крутиться!» Кругла мандрівниця задумалась. «Мабуть, це через мене. Я не хочу, щоб хтось хворів з моєї вини. Треба швидше знайти магазин з контейнером». Якраз відчинилися двері. На порозі стояла рожевощока тітонька у блакитній сукенці. Її русяве волосся ховалося під косинкою, а за руку тримав блакитноокий хлопчик. «Мамо, глянь, батарейка!» «Як вона тут опинилась? Треба її в пункт здачі віднести». Вони підняли малу мандрівницю. Хлопчик закинув її до правої кишені штанців, кишені знахідок, і пішли з крамниці. На вулиці було так шумно, як і тоді, коли батареєчку вперше несли з магазину. Та цього разу вона була така втомлена, що дрімала по дорозі. Ось десь поруч відчинилися двері. Хлопчик зупинився і почав діставати з кишені два гудзика, ключик, крихітну машинку. «А, ось і вона!» – сказав він, тримаючи в теплих пальчиках останню знахідку. «Молодець!» – похвалила мама, коли малюк кинув батарейку до прозорого контейнера. «Добралась!» – подумала батареєчка. І раділа тому, що не принесе нікому шкоди. Кінець. Якщо вам сподобалась казочка, ставте лайк. Якщо не сподобалась, тоді дизлайк. Підписуйтесь на канал «Світ казок» і не забудьте натиснути на дзвіночок. До зустрічі!